Я думаю, що саме тут я зможу здобути хорошу базу знань для подальшого розвитку даній галузі. Я обрала факультет психології університету Лесі Українки за чудову теоретичну основу та базу практик, яка надасть можливість стати чудовим кваліфікованим професіоналом у цій сфері. Моєю мотивацією вступити на факультет психології в ВНУ була щира рекомендація моїх батьків. Моя мама є випускником факультету психології, тому я вирішила продовжити якби рід психологів в моїй сім'ї. Моя мотивація на вступ у психологію у ВНУ – щира рекомендація друзів і чудовий склад викладачів. Моєю мотивацією для вступу на факультет психології ВНУ імені Лесі Українки було бажання допомогти військовим та цивільним, які отримали психологічні травми у ході військових дій. По-перше, мені подобалась дана спеціальність. По-друге, я тривалий час мріяла про цей університет. Було дуже багато позитивних відгуків, і от, власне, я тут.